Далі про тих, хто ніяк не настріляється. На Житомирщині затримали трьох браконьєрів, які встигли вбити двох кабанів. Людей застали на гарячому разом із тушами у джипах. Зброю вилучили, машини, скоріш за все, також відберуть. Чуднівський район Житомирщини. Увагу правоохоронців, які спільно з єгерями здійснювали рейд сільгоспугіддями, привернули постріли із кукурудзяного поля. Перевіривши місцину, виявили два замасковані автомобілі. В одному були зброя та кров, а неподалік впольована здобич – туші двох диких кабанів. Вбили, ось як ви бачите, дві одиниці кабана, один менший, один більший. Ми приїхали на місце злочину, і вже все було якби сховано в кукурудзяних. Ми все виявили, і в машині одній були розчлені ружі, кров була в машинах. Друга машина теж на виїзді стояла вже, якби говорили, чи хтось їде, чи не їде, щоб вивезти все. Правоохоронці затримали трьох чоловіків, усі не місцеві. Мисливці не мали при собі потрібних для полювання документів. Зброю та боєприпаси у них вилучили і вже перевірили. Вона зареєстрована, але використовувалася із порушеннями. Під час огляду даних осіб була вилучена мисливська гладкоствольна зброя та одна одиниця мисливської нарізної зброї. Зброя на даний час перевірена, має відповідні документи. Зареєстровано в встановленому зразку, однак під час полювання із мисливської нарізної зброї були порушення в тім, що на зброї встановлений оптичний прицел та глушник, що згідно закону про полювання забороняється використовувати під час полювання. На парнокопитних у даній місцевості полювати взагалі заборонено, дозволено лише на пернатих та хутрового звіра і тільки у вихідні. На парнокопитних у нас ліцензії немає і вістріл заборонений у нас. А люди, які вже приїхали сюди, працюють там в цих фірмах і займаються браконьєрством. Місці спеціально з комбайнів стріляють. Ну, збиток є, звісно, да. Це, допустимо, якщо це оформляти, то це десь 8 тисяч гривень стоїть оце. По 4 тисячі за одну єдиницю йде. За незаконне полювання у міліції відкрили кримінальне провадження. Покарання за злочин може бути штраф, громадські роботи або ж обмеження волі до 3 років із конфіскацією зброї та автомобілів.